Привіт, Україна! Сьогодні коротеньке відео буде про посів люцерни. Є тут пара огородів у нас в селі, 80 сотих приблизно в сумі. І посіємо люцерочку. Сьогодні зранку трохи раніше була проведена культивація. Тут дисковка була і сьогодні культивація. Заправку зараз проводимо. Значить, так як немає приставки трав'яної, то ми робимо, як завжди, як і в минулих відео, зараз покажу більш детальніше, так, по дві миски, тут кілограмів по 30 приблизно, нехай буде в бачку. Висів такий, як і ячмінь, ну, кілограмів 100 на гектар, десь так, приблизно, да? Ну, десь так, ну, подивимося, коротше кажучи. Проводиться це все діло ось таким чином. Ну, відоси є, якби ми знімали, по-моєму, раз точно знімали, а може і більше. Чи раз тільки знімали, як ми це робимо. Це батькові показали. Де? В Лукашеві ти показував? Ще Бог зна коли, так? В 90-х. В 90-х роках ще? В 90-х ще показали, там сіяв виногороди людям. Ну, яким чином? Ячмінь береться. В частності у нас на цей дворучка майстер зернограду. Мочиться злегенька. Грубо кажучи, оце кілограм 15 ячменя і пів літри водички. Він мочиться, перемішується вручну. І потім, скільки ти сипиш банок? Три. Три банки? Це два з чим-то кілограма? Ну, 2400. 2400 цієї люцерки додається. Ну, все робиться наочно, скажімо так. І, в принципі, результат більш-менш влаштовує. Ну, звісно, приставкою там би було б краще, зручніше, там і все інше. Ну, приставки, скажімо, на ту саму СЗ-шку коштують немало коштів, а ми її сіємо небагато люцерки і не часто. Тому, ну, вирішено ось таким чином виходити з цього положення. Ну, якщо вдається, якщо все йде як по маслу, то хороші сімена. Да, і добрі сімена, і все, карта лягає, і все-все-все, зв'язки сходяться, то красивенька і люцерка. О, як на огороді, да, у баби Ліди нормально. Ну, так. І в Сереги. І в Сереги що? А, у Сереги ж теж нормально так. Ну, це, я ж кажу, таке. Фактори сходяться і все нормально. Значить, ну, глибину посіву будемо намагатися регулювати сантиметра 2-3. Ну, наскільки це можливо. Ну, скоріш за все, сантиметрів 3 буде. І потім сьогодні в цьому відео і покажемо ми пізніше, як посіємо, приїдемо і коткування проведемо. В два сліди. Це нам порадили знайомі, щоб зробити це діло, ну, вирівняти площу і контакт з ґрунтом і в два сліди. Тобто, скажімо, ну, в надлину і потім вверх-вниз. Ну, закатаємо, покажемо, як то діло відбувається. Ну, ловолом, ясна справа, сіять будемо. Я думаю, ви все прекрасно бачите. То пояснювати особливо нічого не потрібно. По висіву, ну, по висіву стоїть, виходить, ми ж кормили селітрою навесні зернові, то що, ти додаєш ще чи що? Хочеш додати? Щоб густо не було, Юра? Щоб пусто не було. Щоб пусто не було? Ні, ми там по дві ж банки рішили трохи більше. А, сюди ви по три вже, а там, а, ну, значить, додати і перемішати. Що, ви закінчили вже чи що? Сіяти вже треба. Ну, давайте, коротше кажучи, сіяти настроїмося, а потім вже... Я покажу по висіву, такий як на ячмінь стоїть, я ж кажу, там кілограмів 100, може 100 плюс-мінус. Зараз запустимося і подивимося, як воно буде все це діло сіятися. Так, сіємося помаленьку. Все йде нормально, друга заправка. В принципі, більш-менш виставили ще, ну, нормально, і витрату, і все. Все сходиться по кілограмах. Значить, що у нас тут, не знаю. Не зможу, напевно, показати, а може і зможу. Ні, не зможу. Не зможу показати, бо сильно тіліпає. Ну, сипеться все красивенько, не забивається. На рукави не налипає, на самі проводи, тому що це є орієнтиром. На рахунок вологи, якщо перебільшити вологи, то починає налипання там на самі рукави, поки там налипне туди, поки сюди, і це все втрати. Але в нас такого немає. Це нормально, якби пів-літри води, грубо кажучи, на кілограм 15 ячменя і кілограма 3 цієї люцерки. Ну, на 18 кілограм загально.
Це золота серединка виходить, тому що якби все нормально. Закінчуємо ми вже посів. Ось так це виглядає, оце повинно висіятися, ну, по площі десь так, приблизно плюс-мінус там, ну, можливо, якесь кіло там і прогадали, але по витраті на гектарну норму виходить десь за 100 кілограмів в сумі, тому що тут 80 сотих, ну, плюс там клинок, там ще щось, нюансики, кіло туди, кіло сюди, це ми не вважаємо за велику похибку. Ну, я думаю, в майбутньому якось покажемо, там, чи як косить будемо, чи тюкувати, чи просто зрібати сіно тут, ну, як воно вийде. Дай Боже, все буде нормально. На цьому, поки що робимо паузу, ми досіваємо і приїдемо вже з Юрком з катками сюди і вже покажемо, як будемо коткувати. Отже, літаємо вже. Коротше, другою повишеною, це на всю 19,8, ну, Юра тримає десь, ну, 1700, ну, 15 кілометрів, грубо кажучи. Швидше вже не стали, якби, перевіряти ці катки на міцність, це, якби, викрутасики. Ну, і плюс, всидіти трошки незручно буде. Кондьорчик, музичка, все. Ну, музичку я, со справи, вимкну, бо авторські права дадуть. Лівіше трошки, он, бачиш, пересіжеш. Авторські права дадуть, зараз я вийду ще з вулиці, потім познімаю. Двойний слід будемо робити. Зараз я ж, як і казав, це по колу на длинні гони, на довгі. А потім закриємо вже оці всі клини і все інше. Ну, площа вирівнюється непогано. Ну, навіть з посівом вона вирівнялась, в принципі, непогано. А з коткуванням ще трошки, ну, він їх не відчуває, ми три штучки вчепили. Не 10 метрів, там нічого, три штучки, бо тут поки щепися, поки розщепися, вже і все. Так що не стали вже викрутасики показувати. Але в полі, я думаю, що ось перевіримо, подивимося. Ну, первою 100% потягне в полі. Тому що сили є, вистачає. Зараз як розвернешся, там потім не висадиш. Ну, як, щоб не нагору, не на це. Ну, рушать я не знаю. Та вторине, попробуй, що воно покаже. Коробка синхронно дозволяє. Ну, може, так. Да. Побачиш, коротше. Ну, я якщо довго буду знімати, так же, а потім вверх, вниз і все. Так. Оце такі справи. Сподіваюся, мікрофон хоч не відпав. Ну, шустренько. Точно можна сказати, що він котки відчуває набагато легше, ніж той самий МТЗ по навантаженню. Різниця є. Ось, що ще? Ну, нічого, в принципі, все розповів, ми відсіялися, все там ще вдома 20 сотих посіяли, але то таке не суть-то важливо, але посіялося по такому самому принципу. Я думаю, вам не буде видно, вам видно тільки солому, яка лежить зверху, але посіялося нормально. Де-інде там якась зернинка була, але в сереньку землю зараз два коткування вжарим, я думаю, ще вологу підтягнем, то буде все більш-менш нормально, сподіваюся. Шустренько китайчик дає. Ось так. Так, в принципі, що? Більше затримувати вас не буду. Тут ще, виходить, десь коло. І все, і будемо вверх-вниз коткувати. Я думаю, можете повірити нам на слово, що ми будемо другий слід бити. Приблизно ази показали, як що. І далі вже я не знаю, що розповідати. Тому до зустрічі в нових відео. Також можете приділити увагу і нашим попереднім відосам. Там теж достатньо багатенько є цікавої інформації. Можливо, хто пов'язаний з сільським господарством, або навіть і не пов'язаний. Якби у нас дуже багато глядачів вже пишуть давненько, що просто цікаво споглядати за цими всіми справами, що виробляється на полях і не тільки. Тому якось так. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До побачення.